Інвалідність під ключ. На Прикарпатті судитимуть лікарів, які видавали ухилянтам фальшиві медичні довідки. Йдеться про лікаря-психіатра обласного закладу із надання психіатричної допомоги Івано-Франківської обласної ради та лікаря-психіатра Калузького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Калузької міської ради. СБУ зібрала докази причетності корумпованих медичних працівників до функціонування каналу незаконного виїзду за кордон військовозобов'язаних, які спецслужби заблокували у березні цього року. Організаторів злочину вже судять, а зараз обвинувачення отримали і лікарі, які їм допомагали. Медики оформляли військовозобов'язаним фіктивні документи про нібито наявність у них психічних захворювань. На цій підставі ухилянти незаконно отримували групу інвалідності. Це дозволяло фейковим особам з інвалідністю та людям, які їх супроводжували, перетинати кордон у період правового режиму воєнного стану. Протиправну діяльність викрили та задокументували правоохоронці разом зі співробітниками СБУ. За оперативними даними, впродовж 2022-2023 років лікарі систематично отримували хабарі. Коштували такі довідки від 100 до 1000 доларів США. Правоохоронці задокументували декілька фактів отримання медиками грошей від організаторів каналу незаконного перетину державного кордону. Слідчі оголосили медикам про підозру одразу за двома статтями. Йдеться про частину 3 статті 354 та частину 2 статті 358 Кримінального кодексу України. Окрім цього, лікарю з Калуша додатково повідомлено про підозру за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Під час слідства лікарі визнали провину та уклали з прокуратурою угоду про визнання винуватості. Обвинувальні акти щодо них скеровано до суду. Наталія Озвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.